У католиків сьогодні святвечір перед Різдвом. Богослужіння пройдуть у 5 костьолах Житомира. У костьолі святого Яна з Дуклі вже обладнали вертеп. Кожного року його композиція змінюється. Цього разу темою вертепу є збереження родинних цінностей. Поряд із традиційними символами тут зобразили сучасну сім'ю – маму, тата і двох дітей. Хочемо, щоб кожен, хто цей різдвяний період, час зайде до нашого храму, постоїть тут на молитві, щоб він задумався, якою є моя сім'я, що я вношу в мою родину своїм буттям, своїми діями, своїми словами. Зараз у вертепі немає фігурки Ісуса Христа. Вона з'явиться тут на початку богослужіння і символізуватиме народження Ісуса. Літургія розпочнеться о 10-й вечора і триватиме до півночі. Аби віряни вночі мали змогу дістатися додому, у місті продовжать роботу громадського транспорту. Місто відкликнулося позитивно, вони надають нам допомогу, що міський транспорт буде після святої меси розвозити наших прихожан до своїх домівок. Тому це знають всі прихожани, хто заходив, ми про це оголошуємо. Цього вечора у костьолі очікують більше 2000 людей. Тим, хто не зможе долучитися цієї ночі до святкування, настоятель приходу парафії побажав відчути різдвяний дух. Бажаю всім, хто хотів би прийти на цю літургію, чи в цей період різдвяний до нашого храму, чи до інших храмів, через свої хвороби, чи через вік, не може цього зробити. Бажаю, щоб Ісус Христос новонароджений так само їх потішив, в їхньому стані життя розрадив їх. Бажаю всім, щоб ці різдвяні свята принесли ось такі добрі зміни, переміни у людських душах, людському житті.